Організовувалися жителі міста Кобиляк в групі Кобиляк Елі. Було запропоновано закінчити прибирання. Ми зібрали близько 2,5 тисяч гривень. Придбали краску, придбали матеріали, дерево для лавочок, бензин, льоску для мотокос. І зараз почали прибирання. Надіюся, що нам погода дозволить його сьогодні закінчити. Плануємо відремонтувати та пофарбувати всі лавочки, бордюри, мусорки і довести до належного стану кобиляцький газон. Розглядаються по сторонах. Я пропоную, що один отут йде, так, вибрали все. Один отут йде, забери корзинку, хорошо? Я отут ще сиди. Один отсюди, ага. Один туди. І отак само сюди. Ну, більш організатором був Володимир Тюркін, а я його ініціативу одразу підтримав. Будівельні матеріали всі по собівартості подавав, скинулись із 250 учасників 2600. Єлі-єлі насобирали. Тобто, коли обсуждають владу, всі дуже активні люди, а як по факту прийти попрацювати, прийшло 12-14 чоловік. І то більша половина з них не учасники групи Кобиляк Лайф. І ті, хто самі ярі там обсуждальщики влади, їх як завжди немає. Ну от так. Явка дуже слабка, сказав би. Чоловік 10-15 прийшло, з всім остальним, на жаль, все одно, на те, що в центрі міста ходиться. Сіротана, Олег ще дуже активну участь брав, він зачищав дерева, лавочки, і тут він планував, що як поетапно це робити, що й молодець.